Вітання усім, хто з нами. В етері «Тема дня». Мене звати Володимир Перерва. Сурдопереклад здійснює Віра Муць. Продовження автобусних маршрутів у Львові. Представники громадської організації «За якісний транспорт» почали збирати підписи для того, аби продовжити або започаткувати новий маршрут, автобусний маршрут, який би їздив до вулиці Пасічної. Також є зареєстроване колективне звернення мешканців вулиці Підголоску щодо продовження маршруту номер 52, яке вже набрало більше, ніж 1000 підписів. Власне, сьогодні говоримо про те, наскільки легко змінювати схеми руху, хто б їх мав змінювати і на якому етапі у нас це зараз є у Львові. 298-7191. Маєте запитання, доєднуйтесь до нашої розмови. Власне, сьогодні спілкуємося із Святославом Товстигою, засновником громадської організації «За якісний транспорт». Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, схеми руху маршрутів, які є затверджені, як вони визначаються? Загалом, хто за це є відповідальний? За це є відповідальне управління транспорту, тобто вони організатор перевезення в місті Львові, і відповідно вони погоджують як схеми на автобусних перевезення, так і на трамвайні маршрути і тролейбусні маршрути. Відповідно, зміни до схем маршрутів затверджує виконавчий комітет Львівської міської ради. Це якщо дуже все упрощувати. Щоб любі зміни зробити в той чи інший маршрут, потрібно зробити вивчення пасажиропотоків. Так як в нас є 4 пори роки, правильно вивчати в 4 пори роки, тобто це осінь, зима, весна і літо, бо в кожну пору року пасажиропотік різний, і щоб оптимально зробити найкращу схему для пасажирів, треба вивчати ці 4 пори року, щоб найкраще зробити схему маршрутів. Відповідно, після цих вивчень це є підстава для того, щоб створити новий маршрут або скоригувати діючий. Інший варіант – це є збір підписів, консультування з громадою. Це якщо ми коригуємо той чи інший маршрут, ми можемо в межах 20% продовжувати або закорочувати чинний маршрут без, так би мовити, без конкурсу, без оцеї довгої процедури. Але на це є ряд підстав. Це можуть бути як звернення, але їх має бути багато, так і, знову ж, те ж саме вивчення пасажиропотоку, а може бути опитування. От саме по Пасічній буде відбуватися збір підписів в форматі опитування, бо в розділі «Примітка» буде запропоновано в загальній шапці звернення, що мешканці підтримують додатковий маршрут. А що не так на Пасічній? Якщо ми говоримо про Пасічну, то Пасічна після коригування частково в частині продовження 47-го маршруту до Рясне, фактично вона втратила один маршрут. Там мав маршрут номер 50, який їхав з Джорджа Вашингтона через вулицю Личаківську, Чорновола. Але, по суті, маршрут 47А, автобус його дублює. Фактично зараз вже так, а до того моменту 47-й йшов з Сихова до Джорджа Вашингтона, Пасічна, і мав кінцево в центрі. Фактично це було 2 маршрути, на яких курсувало до 30 транспортних засобів. Зараз ми маємо 17-18 транспортних засобів великого класу, але в ранковий пік ці транспортні засоби як їхали, коли був 50-й діючий, як їхали з Сихова наповнені, так і зараз їдуть. Тобто мешканці фактично втратили маршрут, з яким вони могли вибратися з Джорджа Вашингтона. А чи є альтернатива? Альтернатива, тобто я не бачу в даній ситуації альтернативи. Тобто був маршрут, який забрали, той самий пасажиропотік залишився, і ми попробуємо його фактично пересадити на 47-й маршрут, який і так їде з Сихова. А окрім 47-го А, там їде ще якісь Якщо маршрути? ми говоримо про саме, тобто там є 138-й маршрут, фактично на Джорджа Вашингтона має кінцево. Але це знову ж є приміський маршрут, він як їздив, так і їздить. Тобто додаткового транспортного засобу немає, який мав би кінцево чи на Джорджа Вашингтона, чи на Пасічний. Є на Медовій Печері, ряд маршрутів мають кінцево. Це і 15-й, 24-й і 44-й. Якщо ми аналізуємо 15-й, то він плюс-мінус нормально курсує. Але якщо аналізувати 24-й і 44-й, які мають зовсім інші частини Пасічної, фактично це фактично початок, плюс-мінус Пасічної ці маршрути можуть обслугити в ранковий пік, а фактично зі сторони Зеленої Пасічної, зі сторони Джорджа Вашингтона, маршрутів, які мають кінцево, щоб мешканці могли рівноцінно зайти в цей транспорт, як і з тими ж самими мешканцями, що на Джорджа Вашингтона живуть, що на Сихові, немає. Фактично у нас виходить такий невеличкий перекос, що мешканці на Сихові мають багато маршрутів,
які так само їдуть чи через Пасічну, чи через Туса, і вони собі плюс-мінус мають можливість зайти в цей транспортний засіб. А мешканці Пасічної, через те, що в них фактично після продовження 47-го ліквідували 50-й маршрут, в них немає цієї можливості хоча б у якийсь транспорт зайти. Наскільки реально львів'янам впливати на процеси у формуванні схем руху? Чи є вже певні приклади, як це працює? Ми могли на початках говорити, що петиції працюють, але якщо зараз проаналізувати, я свій власний досвід, якщо аналізувати, петиції, які дуже мають гарний заголовок і дуже в певний період гарно заходять, за них голосують, але не завжди ці петиції мають правильне підґрунтя. Навіть то, якщо Що маєте на увазі, коли говорите якщо ми правильне маємо підґрунтя? підґрунтя, от відмови від маршруток. Гарно зайшла петиція, всі гарно її підтримали, депутати її теж підтримали. Але маршрутка – це є режим руху, і ми від нього фактично відмовилися. Зараз ми їздимо в загальному режимі, тобто автобус має на кожній зупинці зупинятися. Тобто не завжди петиції – це добре, але не завжди автори мають розуміння і глибину цю проблематики, як її вирішити. Тобто через те, що автори в самому тексті петиції не ставлять чітких задач, що їх саме цікавить, виходить так, як з цією петицією про відмову від маршруток. Бо вона фактично гарна, медійна, всім зайшла, але вона нічого не вирішила. Ну, але ж далі в ці петиції розглядають депутати. Депутати, правильно, депутати цю петицію підтримували, і, відповідно, я ніякої дії з цієї петиції не побачив, тобто ніякого подальшого кроку немає. Тобто є петиції, які, наприклад, є ряд петицій, які мешканці теж активно голосували там, проти тої чи іншої дороги будівництва, але депутати були проти. Чи навіть в центральній частині депутати проти парковки голосували цю петицію, щоб заборонити. Тобто є резонансні петиції, коли депутати не підтримують. Тобто інструмент петиції, він чудовий, але він на даному етапі, я бачу, що він не зовсім є досконалий. Окей, схеми руху у Львові. Скільки є загалом маршрутних і автобусних таксі у нас? Якщо ми говоримо, у нас всі автобусні маршрути, які у Львові курсують, вони курсують в звичайному режимі. Це є 57 57 по нумерації. Зі скількома ви не згодні з схемами руху? Ми не говоримо, що ми не згодні. Тобто, якщо ми говоримо про вулицю Пасічну, це ми виправляємо той наслідок в частині того, що місто не проаналізувало досконало цю проблему з продовженням. Тобто ми покращили Рясне, але ми погіршили на Пасічній. Як наслідок, треба якось реагувати на ці трошечки неправильні дії управління транспорту, навіть так скажу, недалекоглядні в своїх діях було управління транспорту, коли продовжувало цей маршрут, бо фактично дублювання зробилося, а мешканцям Пасічної. Тобто ми не те, що ми не згодні, ми пробуємо покращувати цю ситуацію в цей час, яка вона є. Бо маршрути, навіть якщо ми аналізуємо по Левандівці, були зустрічі по Левандівці, чому саме пішло питання запуску чи 18-го маршруту, чи чогось, бо були проблеми. Але зараз, коли ми, наприклад, запустили навіть той ж самий 18-й, там ряд маршрутів, 23-й, які йдуть в сторону одного із ТРЦ на Виговського, фактично, вони почали вмирати. Тобто транспортних засобів стало менше. Тобто навіть через закупку цих нових автобусів великої місцевості по виходу ми маємо менше автобусів. Тому ці зустрічі покликані не швидше показувати незгоду, а швидше комунікувати з громадою і знаходити шляхи вирішення в частині того, що маршрути деякі не курсують, і відповідно такими точковими діями пробувати хоча б якось покращити ситуацію. Бо якщо навіть аналізувати 2012 рік, розрахунок для Львова – це більше 700 автобусів великої містимості. Зараз ми маємо порядка 190 сумарно, які виходять великої містимості, і до 200 малої. Тобто це, грубо кажучи, 300 великих автобусів, якщо взяти по Староміськості, замість 750. Давайте змоделюємо ситуацію. Є група львів'ян, які хочуть, аби запустився новий автобус. Вони збирають підписи, створюють петицію чи колективні певні звернення. Що далі? Наскільки реально, що їхні бажання втіляться в життя? Ймовірність є досить висока, але з тої точки, якщо є розуміння мережі, бо є
Є ряд ідей, просто є різні петиції, що людина хоче з одної точки в іншу, але раціональності в тій мережі, коли в нас зараз фактично є що побудована модель, що водій збирає готівку, цей маршрут ніколи не буде працювати. Він не матиме фактично такої маятникової міграції, що там до центру є пасажири, від центру будуть пасажири, і ще там якась третя точка. Тобто ймовірність того запуску є висока, але ми мусимо розуміти ще такий аспект, що в нас зараз фактично, що водій збере, те він частково здає в парк, частково залишає собі. Якщо він цього не буде збирати, то цей маршрут ніколи не буде їздити. Тобто, якщо врахувати цей момент як точку, всі точки притягання, щоб було хоча б 3-4 точки притягання на маршруті такі потужні, що цей маршрут мав би так звану рентабельність, то ймовірність запуску є досить висока. За цей рік скільки маршрутів у Львові було запущено? Якщо ми говоримо, то ми говоримо в першу чергу, що мені попадає в голову, це є 57-й маршрут і це є експрес поновлений експрес до аеропорта. Це з таких фактично нових. Те, що чи вони є доцільні, чи недоцільні, ну це знову ж є швидше наслідок, бо наслідок, точніше, поява 57-го, це є наслідок відсутності 35-го маршруту, на який ніхто не подався. Відповідно, мешканці Новознесенської, Польова, та частина мікрорайону хотіли нормально добиратися. І так само друга причина появи 57-го – це є відсутність нормального добирання до онколікарні, бо туди мав їздити 9-й автобусний маршрут, але після запуску автобусів великої містимості він просто фізично туди не може їхати, тому таким методом було створено цей маршрут. Особисто я вважаю, що створювати нові маршрути немає доцільності. У Львові при теперішній ситуації десь потрібно порядка 40 маршрутів, які будуть регулярно ходити. Які райони катастрофічно бракує маршрутів? Я б не сказав. Фактично зараз у всій частині міста Львова не вистачає транспорту. Тобто це, звісно, є наші так звані... Куди взагалі не їде маршрутка? Не можу сказати, що взагалі не їздить, але якщо аналізувати з найгіршим покриттям, це є швидше Кривчицька, це є трак Глиняний. Тобто там фактично зараз 19-й маршрут, який з автостанції йде наповнений з Пасічної, і мешканцям є проблемно. І це і обслуговує там частково 39-й маршрут, але там їздить всього лише 3-4 автобуси. І відповідно, а якщо брати район лікарні Охмадит і Високий замок? Там не курсує, але знову ж, я ще раз говорю, точка притягання. Тобто в теперішній системі, коли водій має заробляти кошти, коли за рахунок пасажира цей маршрут має окуповуватися, цей маршрут не факт, що буде рентабельний, прибутковий для перевізника. Це може бути, знову ж, пробувати. Декілька років тому була ініціатива від одного із депутатів, і туди декілька місяців до Охмадиту їздив автобус. Десь є логіка в цьому, щоб запустити туди автобуси. Але питання просто, чи це зараз, чи ми все ж таки, якщо у Львові буде електронний квиток, попробуємо в рамках електронного квитка скоригувати до кінця транспортну мережу і забезпечити цей напрям. В одному із етерів ми обговорювали проблему продовження маршруту номер 52 до вулиці Підголоска. Власне, на якому етапі зараз є вирішення? Станом на 9 жовтня була зустріч з заступником міського голови Андрієм Москаленком і новим начальником управління паном Орестом. На цій зустрічі ми десь дійшли розуміння, що цей напрям потрібно забезпечувати. Надіюся, що завтра вже відбудеться виїзд на цю вулицю за участі Шевченківської районної адміністрації, бо там знову ж є багато забудов і треба дорожнє полотно відповідність привести. І на завтра запланована по цьому питанню знову ж чергова нарада. І надіюся, що завтра ми зможемо десь якийсь певний дедлайн, якусь дату, коли ми зможемо запустити автобуси в напрямку Підголоску до гуртожитків, як заплановано. 1000 голосів від мешканців щодо продовження даного маршруту. Що дають ці голоси? Підписи? Ці підписи швидше показують, тобто це є аргумент для міста, це є аргумент для переговорів, для показування містові, що є насправді проблема і її потрібно вирішувати. І це насправді, якщо ми говоримо про Підголоску дуже для мене є, тобто вже ряд, тобто це є порядка вже 9 зустрічей було в різних мікрорайонах. І мешканці Підголоску були настільки активними, що я не очікував, що вони зможуть об'єднатися і фактично самі зайнятися питанням збору підписів
бо питання для них стояло дуже гостро. Тобто ми говоримо про 1090 підписів, з них десь порядка 800-900 мешканці зазначили в графі мобільний телефон свій мобільний особистий номер. Тобто це є показник того, що є довіра, по-перше, до нас, а друге, що це питання підголоска є дуже актуальне для мешканців. Ще один момент – це ті райони, які знаходяться на виїзді зі Львова. Зокрема, ми можемо говорити про Рясне, Рудно, Зимна Вода, Винники. Як тут бути? Наскільки тут є мережа доопрацьована і наскільки тут достатня кількість транспортних засобів курсує? Можемо розпочати з Винних. Якщо ми говоримо, знову ж, тут палка з двох кінців. Якщо в будь-якому напряму в час пік, бо в нас немає 700 цих автобусів, які станом на 12-й рік, коли мінялася мережа, був зроблений вивчення пасажиропотоку, немає. Відповідно, ми можемо сміло казати, що в кожному напрямку є проблема з добиранням, чи це в піковий час, чи це в вечірній час. Але якщо навіть підійти з іншої точки зору, тобто якщо підійти з точки зору приміських перевезень, якщо так як місто хоче закоротити їх в межах крайньої автостанції, або при в'їзді тільки в Львів, це ще порядка 100 тисяч зранку додається на діючу мережу міську. На жаль, міська мережа станом на зараз не може витягнути цей напрям. Тобто я веду до того, що станом на зараз, я би сказав, що місто мало би в тій чи іншій мірі не створювати конфліктні ситуації з приміськими перевезеннями. Бо фактично приміські перевезення – це порядка від 100 транспортних одиниць, які кожного дня беруть на себе це навантаження як приміських перевезень, так частково міських пасажирів перевозять в ту чи іншу частину міста. Якщо забрати цих 100 плюс автобусів, то міська мережа взагалі ми не можемо ні зранку, ні в обід, ні ввечері. Тобто, коли можна говорити про той розвиток, власне, розвиток в плані доїзду туди, не центральна частина, не спальні райони міста, а ті, які знаходяться на околицях? Ми зможемо говорити про розвиток і комфорт, коли у Львові буде хоча б ця номінальна вартість, номінальна кількість транспортних засобів, яка мала бути на 12 рік. Це є 700 автобусів, 200 трамваїв, під 200 тролейбусів. Це ми говоримо від 1000 транспортних засобів у Львові має бути, щоб львів'яни, по-перше, могли себе комфортно почувати в автобусі. Друге, що ми почали, так би мовити, психологічний перейшли такий бар'єр, коли автомобілісти поступово могли пересідати на ці автобуси. Знову ж таки, це той момент, коли треба чекати, коли в нас буде. На жаль, якщо ми говоримо, тобто колись у нас було, якщо ми говоримо про 12-й рік, то в нас було до 1000 транспортних засобів. Тобто в нас було 200 великих автобусів, там приватники мали, і 550 малих, плюс трамваїв десь так само виходило, і тролейбусів. Тобто колись у нас була набагато краща ситуація з автобусним перевезенням. Але з тих чи інших політичних, напевно, ігор, які пробувало, на жаль, місто вести, тобто збільшуючи частку комунального перевізника, це призвело дуже негативно, напевно, для міста, бо ми втратили багато орендарів, які мали автобуси, які просто продали ці автобуси. А місто не змогло вчасно закупити ту кількість автобусів, яка є зараз, і фактично ми маємо те, що львів'яни зараз мають менше автобусів, ніж було буквально у 2012 році. Тобто веду до того, що у 2012 році було набагато комфортніше пересуватися містом, ніж зараз. Ще одне питання до завершення теми, власне, доїзду до околиць Львова. Це 36-й маршрут, який колись був, зараз його немає. І чи тут не ведеться мови про те, аби відновлювати 36-й маршрут? Якщо ми говоримо про 36-й, зараз є експериментальний так званий 36-й. Це один із тих маршрутів, які цього року фактично відновили. Він йде в межах Винників. Мешканці мають, тобто з нижньої частини Винник до верхньої, і там вони мають можливість пересадки. Чи є доцільність? Я сумніваюся, що цей маршрут... Мають можливість пересадки, і це між подвійна комунальними, ні. Вони мають безкоштовну пересадку між 36-м маршрутом і тим ж самим 5А, якщо мені пам'ять зраджує, 29-м. Тобто це є комунальний перевізник, він має так зване, з того, що заявляють чиновники, вони мають безкоштовну пасажиропересадку між цими автобусами. Запустити 36-й, фактично ми будемо робити дублювання з тим ж самим 29-м, чи навіть з тим самим 5А, де є автобуси великої містимості. Як показує практика, де є великі автобуси меншої містимості просто не виживають, тобто автобуси з'їжджають, і вони не курсують до тої ж самої 22-ї години. Тобто в клас автобусу все ж таки
я так скажу, мешканці вибирають більш комфортніший, більш новіший транспорт, і через це автобуси великої містимості в непіковий час не користуються популярністю, і через це вони стають не такими рентабельними. От можливість цієї пересадки, так звані трансферні квитки. Наскільки вони доцільні, наскільки ця процедура є до кінця доопрацьована? Ну, це є, я б сказав, це тимчасове рішення, бо знову ж забезпечити нижню частину новинок потрібно, електронного квитка немає, запуск 10 автобусів на нижню частину винників. По-перше, водіїв немає, по-друге, не факт, що комунальний перевізник чи інший перевізник має достатню кількість автобусів. Якщо ми говоримо про 36-й, один із перевізників подався на конкурс, і вже конкурс відбувся, він переміг, але вже пройшло фактично місяць часу, це навіть більше, ніж місяць. Тобто по законодавству дається до місяця часу, мають бути заключені угоди, він має виїхати. Але чомусь він на цей 36-й маршрут не виїхав. Тобто питання водіїв, питання автобусів у Львові стоїть дуже гостро. І, на жаль, мушу констатувати, що буквально десь за місяць воно буде ще стояти гостро, бо зимовий період, як показує практика, це для нас повна є катастрофа. І з тим спілкуванням з водіями сигнали є досить негативні, бо водії дуже масово починають звільнятися без прив'язки до АТП. Чи це є комунальне, чи це є приватне АТП. Люди просто звільняються, бо їх не влаштовує як умови, так їх не влаштовує заробітня плата, їх не влаштовує година роботи, і через наслідок ми матимемо через буквально місяць-півтора проблему із автобусами у Львові. З вашої риторики багато проблем в мережі громадського транспорту впираються в електронний квиток? Я б швидше сказав, мене через те, що була неправильна політика протягом останніх 3 років. Через це ми отримали те, що в нас частина приватників продали, бо говорили про комунального перевізника, але комунальний перевізник не спромігся закупити ту кількість транспортних засобів. Навіть якщо пригадуємо початок року, автобуси були, фактично декілька місяців вони простоювали, бо водіїв не було. Зараз десь практика трошки краще, але полюбе там бракує, дуже багато водіїв. А друга річ – це те, що місто Львів є одне із тих міст-мільйонників, які фактично перевозить всі пільгові категорії. Незважаючи на те, що місто Львів дало там порядка 62 мільйонів гривень, якщо аналізувати монетизацію, це мало би місто дати порядка під 400 мільйонів гривень. Якщо аналізувати складову, що ми ще й учнів возимо, це порядка десь там 500 мільйонів ми мали дати цим категоріям населення. Тобто ми перевізникам не даємо рівноцінну суму, і через це для тих чи інших суб'єктів господарювання, які нас перевозять, не є настільки цікаво. І як наслідок ми бачимо, що багато автобусів, які їздили ще рік у місті Львові на міських маршрутах, ми бачимо на приміських маршрутах. Через те, що там пільгові категорії не всіх возять, так як місто Львів вирішило, що учнів, там, пенсіонерів за віком і ряд категорій. А ви вважаєте це неправильно? Я вважаю, що місто мало би дати монетизацію, і питання перевезення мало би перейти в складову простої господарки, а не більше якихось тих чи інших комусь плюсів. Бо зараз я це бачу в тому, що заігрування з тої чи іншої категорії населення. Тобто з пенсіонерами це була одна ініціатива, з учнями це було від одної політичної партії, фактично, яка представлена на міській раді. Як наслідок це вплинуло на те, що ми після цього рішення відбувся черговий відтік автобусів з міста. Тобто, я так скажу, Радянський Союз закінчився, і ми за все потрібно платити. Коли ми за щось нерівноцінно не платимо, ми маємо наслідок, що автобусів не вистачає. Тобто це прості речі, транспорт має перейти в просту площину. Оптимальний варіант – це є електронний квиток, який мав би покращити перевезення, але питання в тому, чи покращує він перевезення. Тобто, якщо ми беремо договір з ЄБРР, там чітко пише, що поїздка разова має бути економічно обґрунтована. Якщо вона є зараз, вона десь обґрунтована на площині 15 гривень. Разова поїздка. Тобто, якщо ми наступний рік запроваджуємо, то вона десь буде... Електронний квиток – це така тема трохи іншого ефіру. В принципі, це тема, яку треба не дотично говорити, а загалом розглядати в комплексі. Якщо підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, то одне з фінальних питань – наскільки легко або навпаки важко запустити новий маршрут або продовжити вже існуючий? Затратно по часу скільки?
Це питання до місяця часу, якщо є розуміння питання, якщо мешканці розуміють проблематику, і є розуміння перевізника, що він має ресурс, має автобуси і є доцільний запуск, це є в межах місяця, щоб пройти процедуру збору підписів і, так би мовити, пожати руки, що ми там за місяць, за два запустимо. Яка роль громадськості у цьому питанні? Наскільки вони відіграють відсотки? Насправді громадськість, якщо вона є дуже активна, це питання по підголоску, дуже активно мешканці об'єдналися, і фактично ми за 2-3 тижні зібрали ту номінальну таку кількість психологічну, це і більше 1000 підписів, щоб питання зрушилось. Тобто фактично надіюся, що завтра ми зможемо конкретно сказати, що коли по підголоску буде запущено. Засновник ГО «За якісний транспорт» Святослав Товстига спілкувався сьогодні з нами. Дякую вам. Глядачам дякую, що були цей вечір разом з нами. Нагадую, це була тема дня. Мене звати Володимир Перерва. Сурдопереклад здійснювала Віра Муць. Вже завтра о 19:25 звіти наживо з Андрієм Садовим. Не забудьте вімкнути UA Львів. Я ж бажаю вам гарного вечора та пам'ятайте, ми говоримо, висновки робите ви.